Документальный проект ICTV. Спецназ – это семья. Раз, два, уся правда три. Про армейский спецназ. Это работа с билетом в один конец. Життя диверсійної групи в тилу ворога. Секретні завдання. Невидимий бік війни. Кожне мгновення, кожну секунду ти, собственно, можеш оказатися твоєю останньою. Спецназ. Повернутися живими. Тільки смерть знімає відповідальність за невиконання завдання. Середа. 20.20. ICTV.